почали говорити про фейки, ми мали якусь інформацію про те, що в світі активно ця тема дискутується на рівні досить високому. І ви знаєте, що наприкінці 2017 року Єврокомісія оголосила про початок публічних дебатів на тему, як протидіяти фейкам в новому інформаційному суспільстві. І вже в січні цього року, буквально от в унісон з нами, почала роботу комісія незалежних експертів, яка має на меті випрацювати інструменти, якими буде керуватися Європейський Союз при визначенні, що таке фейкові новини, і при визначенні, як, власне кажучи, вони рекомендують країнам Європейського Союзу боротися з цим явищем. Не так давно, кілька місяців тому, в 2017 році, Німеччина ухвалила закон про застосування права в соціальних мережах. І це стало таким своєрідним ноу-хау, який був покликаний боротися з тим, що називається розпалювання мови ворожнечі, hate speech. Німеччина зобов'язала всі соціальні мережі мати такі позначки, які би означали скаргу у разі, якщо особа вважає, що ця публікація є дефамацією проти неї. Якщо такі скарги надходять, має бути здійснена перевірка, і впродовж 24 годин соціальна мережа має заблокувати відповідний контент в соціальних мережах. Рівень штрафів, який передбачається для соціальних мереж, які не виконують цю історію, достатньо вражаючі. Це 5 мільйонів євро, у разі повторного вчинення правопорушення – 50 мільйонів євро. Над подібними речами працюють і у Великій Британії, де відповідний комітет, а-ля нашого комітету, почав збір пропозицій, офіційний збір пропозицій до розробки відповідного законопроекту. Це ж саме намагається зробити Італія, де пропонуються, правда, менші штрафи у розмірі 5 тисяч євро. Ну і дуже цікавий кейс Франції, де Еммануель Макрон, який прямо мав справу із російським втручанням в ході виборчої кампанії, публічно дав доручення про розробку законопроекту, спрямованого на боротьбу з фейками, серед позицій якого є, увага, дуже цікаві речі. Французький медійний регулятор мав би бути наділений повноваженнями позбавляти ліцензій мовників, що зазнають іноземного впливу під час національної виборчої кампанії. В Сполучених Штатах теж дуже цікавий прецедент. Фейсбук ухвалив рішення після сенатських слухань щодо втручання, знову-таки, тої ж Росії у хід виборчої кампанії у Сполучених Штатах. Фейсбук вирішив піти шляхом саморегуляції і не чекати прийняття відповідних законодавчих актів. І там політичну агітацію або політичний контент може розміщувати тільки громадянин США, який, особа якого відповідним чином ідентифікована. Світ намагається знайти відповіді на базові питання, яким чином запобігти оцій віртуальній реальності, яка свідомо нав'язується певними державами в ході отаких от гібридних інформаційних воєн. Фактично, і це той світ, який змінюється, і змінюється він надзвичайно стрімко. І очевидно, що Україна, яка зазнає дуже серйозної агресії Російської Федерації і проти якої в першу чергу спрямовані зусилля держави-агресора, не може стояти осторонь цих процесів. І принаймні не може збирати відповідний досвід і думати про його застосування в Україні. Я є особисто величезним прихильником того, щоб ми діяли тут в першу чергу через механізм саморегуляції. Через механізм домовленостей з тим же Фейсбуком, і мені здається, що та ж сама система, яка буде запроваджена щодо політичної агітації і в Сполучених Штатах Америки, була би надзвичайно корисною і в Україні. І, очевидно, про це з Фейсбуком треба говорити. Напевно, ми всі з вами зараз живемо у цій новій реальності постправди, коли слово, воно і є зброєю, і з іншого боку, так багато тих слів, які не відповідають дійсності, так багато цієї паралельної реальності, і так багато відвертої провокативної брехні, і наслідки цих процесів можуть бути надзвичайно серйозними. От ми сьогодні дискутували з колегами, коли готувалися до цього круглого столу,
І в мене таке відчуття, що ми або скотимося в інформаційне середньовіччя, коли ми знову повертаємося до системи знаків, да, емоцію смайликом пишемо і в Інстаграмі на фотки дивимося. Або ми повернемо довіру до слів, до складної системи вираження людських думок і почуттів. І це можливо лише в тому разі, якщо ми зможемо займатися самоосвітою, медіаосвітою і серйозною самодисципліною. Сьогодні це вже не жарти. Це формат майбутнього світу. Або ми поринемо в ці темні часи інформаційного середньовіччя, або ми знайдемо формулу, яким чином дати довіру до інформації, яку, в якій сьогодні, в інформаційному світі, в якому живуть сьогодні люди.